І повертаємося до України. У Києві кілька сотень закоханих пар, просто прихильників здорового способу життя, зібралися на пробіг до Дня Святого Валентина. Учасники долали дві дистанції – 4 та 8 кілометрів. Що отримали – перемогу чи кохання? Анастасія Старовойт продовжить. Їх не лякає ані холод, ані те, що бігти у таку погоду доведеться не один кілометр. До забігу з нагоди дня усіх закоханих приготувалися сотні учасників. Головна умова – долати відстань парами. Я перший раз, але так як Кирило мене підтримує, я вирішила все-таки спробувати свої сили і пробігти. Є ждання. Драйв. Не вмерти. Ідея забігу не нова, та організатори знають, чим здивувати учасників. Саме тут можна зустріти несподівано свою другу половинку. Ми робимо все можливе. Для того, наприклад, ми робимо лотерею. У нас є отакі ось номерки, вони всі продубльовані. І один жінка або чоловік може знайти один одного, щонайменше познайомитися. Ось, і може потім зробити якусь пару. З Наталії та Олексія вийшла подружня пара. Заради її короткого так він здолав довгих 42 кілометри нью-йоркського марафону з каблучкою в руці. Та познайомив їх саме київський забіг закоханих. Я минулого року волонтерила тут, допомагаючи на камері схову. І прийшов Льоша. Я побачила цього усміхненого, дуже позитивного хлопця. І він мені дуже сподобався. Я була трошки сміліша і написала йому ввечері, як біглася. Ну, тепер ми бігаємо разом. Та бігати можна не тільки з коханими, доводить ось ця пара. Їхній домашній улюбленець Тайсон, Ян – голохоронець усіх закоханих, теж учасник забігу. Останнім часом ми трохи бігаємо, тому що хочемо своїм прикладом довести, що спорт потрібен не тільки людям, але й тваринам теж. У спритності змагалися понад 300 бігунів. Ті, хто на старті не встиг знайти свою бігову пару, познайомилися на фініші. Я дуже ініціативна. Вона дуже ініціативна, як сказав ведучий. Вона підійшла, сказала, що у неї номер 5. Ведучий сказав, у кого є номер 5. І я як би одразу так, хоп, не засуетився. Віжу, о, вона, подійду-ка. Серед учасників жодного переможеного винагороду отримали всі. Найбільшу – ті, кому наступний забіг вже є з ким долати в парі. Анастасія Старовойт, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер.